приїхали без своїх рідних бранців, але не втрачають надію. Із судилища в Москві до Києва повернулися родичі військовополонених моряків. Кажуть, хлопці тримаються, дякують українцям за підтримку і вірять, що незабаром вийдуть на свободу. Про все докладніше Володимир Задирака. За 5 хвилин 10 на Київський залізничний вокзал прибуває потяг із Москви. Батьки та рідні захоплених в полон українських моряків повертаються на батьківщину. Учора в Москві у них був напружений день. Сподівалися, що їх дітей врешті відпустять, та дива не сталося. Елеонора Новак, мати 21-річного старшого матроса катера «Нікополь» В'ячеслава Зінченка, розповідає, нарешті змогла не лише побачити сина, а й доторкнутися. Ми могли ребенка потрогати, поговорити. Нас даже допускали, то есть получилось так, что я подошла к самому, к той клетке, как возможно это сказать, и подержать его за руку. Мы могли что-то передавать, маяковать какими-то там жестами. Конфеты передали детям, смогли передать. Хотя это вообще запрещено. Батьки діляться враженнями. Діти у суді трималися бадьоро і з гідністю, як справжні воїни. Ми їм говоримо, що хлопці, ви скоро будете вдома, вони сміються і кажуть, ми це все знаємо вже давно. Просили передати, дякуємо Україні, послам українським за те, що вони підтримували хлопців весь цей час, були поруч і не давали падати духом. Я горжусь своїм сином, що я його гарно воспитала. Він настоящий українець. І попри те, що Лефортівський суд Москви залишив наших хлопців за ґратами, батьки сподіваються, що найближчим часом політики домовляться і їхні діти будуть вдома. Майже 8 місяців українські моряки знаходяться в кремлівській буцегарні. Їх схопили 25 листопада минулого року поблизу Керченської протоки. Катери ФСБ спочатку обстріляли судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни Капу», а потім взяли їх на абордаж. Весь світ засудив цей акт агресії Росії, а Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Білокам'яну відпустити військовополонених додому. Володимир Задирака, Василь Синіцин, Заман АТР.